Тож долучаємо Анастасію до нашого ефіру. Анастасію, вітаємо тебе. Вітаю вас, колеги. Тож, що було протягом цього тижня на території Криму? Протягом цього тижня такі новини. Перше, це в Росії та на окупованих територіях України чергова хвиля прихованої мобілізації до російської армії планується з 10 грудня цього року. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ у Фейсбук. Давайте подивимось пряму мову. За наявною інформацією, в Російській Федерації та на тимчасово окупованих територіях України тривають підготовчі заходи щодо проведення з 10 грудня поточного року чергової хвилі прихованої мобілізації до лав російських окупаційних військ. Нагадаю, 21 вересня президент Росії Володимир Путін оголосив про проведення часткової мобілізації. Крім цього, він заявив, що про підтримку незаконних референдумів на окупованих територіях України, і постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева закликала кримчан саботувати мобілізацію до армії Росії. У мережі все частіше з'являються чергові докази мародерства російськими загарбниками у цивільних в Херсонській області. Найпоширенішим напрямком вивезення награбованого є окупований Крим. Цього разу у Сімферополі помітили вкрадений у Херсонській області Нісан 2019 року з українськими номерами. За кермом цього авто тепер їздить російський військовий. Про це повідомили очевидці телеграм-каналу «Кримський вітер». Також українські автовласники переганяють свої машини з окупованих територій півдня України, щоб уберегти їх від російських силовиків. Для меншого привертання уваги вони додають на авто Z-символіку або заклеюють український прапор на номері. Російський суд Ростова-на-Дону засудив кримського татарина Марлена Мустафаєва до 17 років позбавлення волі. Суд відбувся 30 листопада. Його звинуватили в організації діяльності ісламської політичної партії «Хізбут-Тахрір». Його засудили до 17 років у колонії суворого режиму з першими трьома роками у в'язниці та півтора роки обмеження свободи пересування після звільнення. Про це повідомляє громадська організація «Кримська солідарність». Давайте послухаємо пряму мову друзів Марлена, що приїхали до будівлі російського суду Ростова-на-Дону. Весь судовий процес, він написаний від А до Я. Все видумано, всі все розуміють. Прокурор взагалі не старався, сидів, грав у гру. Він прийде, свою зарплату отримає. Те, що доля людини на великі терміни, який буде мучитися в холоді й голоді. Нагадаю, Марлен Мустафаєв – автомеханік з Білогірська. Після захоплення Криму Росією та початком переслідування кримських татар Мустафаєв почав займатися громадянським активізмом. Відвідував суди, брав участь в акціях, підтримував сім'ї політв'язнів. Окупаційні силовики затримали кримчан на 9 лютого цього року, звинувативши у тероризмі. В Україні діяльність організації «Хізбут-Тахрір» не заборонена. В окупованому Сімферополі активісти руху «Жовта стрічка» залишили листівки з написами «Крим – це Україна» не тільки з 1954 року, а й завжди. Відповідні відео та фото активісти публікують у свій телеграм-канал. Також за останній тиждень активісти розклеїли листівки в окупованих Євпаторії та Севастополі. На них написано «Євпаторія – українське місто». До перемоги залишилось ще пару бавовн. «Генічість проти рашистів». Не беру паспорт окупанта, бо чекаю на ЗСУ. У пості активістів написано «Український спротив в Криму є, зростає кількість наших активістів, які готові до рішучих дій. В Криму всі прекрасно розуміють, що звільнення півострову від рашизму – це лише питання часу», йдеться в повідомленні. Наразі в мене вся інформація за цей тиждень з поки що окупованого Криму. Настя, дякую тобі дуже за інформацію. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Анастасія Рожко, журналістка «Суспільне Крим». Ми говорили про головні події, які сталися на території тимчасово окупованого півострова за цей тиждень. Більше інформації можна також знайти на діджитал-платформах «Суспільне Крим». Є Фейсбук, Телеграм, Інстаграм і також є Ютуб-канал «Суспільне Крим». Там ми також викладаємо ці новинні врізки, які ми робимо щотижня по п'ятницях. Ну і також там можна знайти випуски «Кримського питання».